водохресний вечір або голодна кутя. 18 січня – день, коли всі православні та греко-католики збираються на церковну службу і проводять обряди, освячуючи воду. В цей день також готували пісну кутю без масла і сиру. За давньою традицією здійснюються всього два обряди – в церкві на водохресний вечір та 19 січня безпосередньо на водохреще – на водоймі. Вода цього дня вважається цілющою та заряджає здоров'ям на увесь рік. У ніч проти 19 січня дівчата ворожать насудженого, а більш сміливіші занурюються в ополонку. За давньою традицією пірнати у воду треба три рази, перехрестившись перед цим. Традиції традиціями, проте правилами підготовки до водохресного пірнання нехтувати не варто. Сергій моржує вже 30 років і знає, як адаптувати своє тіло до зимового купання. Я почав моржувати як оздоровчий процес. Воно, скажімо так, відновлює клітини в організмі, перезапускає і метаболізм, прискорює, перезапускає інші процеси, ну, трошки омолоджує. Взагалі підготовка дуже глибока не потрібна. Я навіть виступав в місті Луганськ з 2010 по 2013 рік організатором свят на водохреща. І приходили люди по 75 років чи інваліди другої групи, які перші в житті приходили, вони купалися і все було нормально. Падай! Давай! Да! Да, тільки голову туди смотри! Перед собою! Да! Витаскиваємо. Сергій пригадує, що найглибша ополонка, в яку він пірнав, була 17 метрів. Він переконаний, що неважливо, в якій ви фізичній формі. Новачкам все ж треба пам'ятати про основні правила занурення. Одразу підходиш до прорубі, ти маєш розігрітися, зняти капці, щоб ти, коли пірнеш ополонку, вийдеш, міг одразу взутись, витертись. Під час святкування Йордану про безпеку громадян також дбають рятівники на випадок тяжких ситуацій. Оберіть для занурення обладнану та безпечну ділянку водойми, звідки зручно вибиратися і де є рятувальники і чергові медики. Не пірнайте самотужки, нехай хтось спостерігає за вами, щоб допомогти у непередбачуваному випадку. Перебувайте у крижаній воді не довше 3-5 секунд. Після купання відразу зніміть мокрий одяг, швидко витріться рушником і одягніться у теплі речі. Проводимо евакуацію на безпечне місце і передаємо медичну допомогу. Крижана вода є стресовим середовищем для людини. Занурення в таку воду можуть бути тільки короткочасні – по 3-5 секунд. Такі крижані ванни приймати слід, якщо ви цілком здорові і добре підготовлені. Але таких людей є одиниці серед великого загалу населення. А якщо людина не тренована, це буде, може бути для неї небезпечно. Хоча це весело, хоча це, скажімо так, можна зробити хороший пост у соціальних мережах. Це, звичайно, певний приплив бадьорості, перемога над собою. Лікар розповів навіть про свій особистий досвід занурення в ополонку. Один раз в житті таке було, що, скажімо так, зимою в ополонку, але більше я таке не практикував. І якщо буду таке практикувати, то тільки коли я до того буду абсолютно готовий. Тож перед тим, як стрибати в крижану воду чи ні, проконсультуйтеся з сімейним лікарем. Якщо ви впевнені в своєму здоров'ї, то відповідальність за ваше життя ви несете самостійно. Наталія Чинталян, Аніта Копаленко. Правда тут лайв. І знову дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що і надалі будемо вас дивувати. Найголовніша умова – будьте разом з нами. А щоб бути поруч з нами, потрібно поставити дзвіночок, поставити вподобайку, і ми чекаємо ваші коментарі.